Наразі в проєкті бізнес-інкубатора бере участь понад півсотні підприємців-початківців. На відміну від першого інкубатора, в другому диханні додали категорії учасників. Тепер, окрім учасників АТО, тут навчаються і внутрішньо переміщені особи та люди з інвалідністю. Ми запросили дуже багато бізнесменів, політиків, громадських діячів для того, щоб вони давали зворотній зв'язок нашим учасникам. Вони, учасники, в свою чергу розказували про свої проекти і на якої вони стадії знаходяться, а люди з досвідом казали, як не потрібно робити. Напрямки розроблених проєктів доволі різноманітні і варіюються від галузі сільського господарства до IT-технологій. Я собираюсь заниматься созданием сайтов и информационных сайтов, которые будут привлекать целевую аудиторию. Это будут узкотематические сайты и монетизировать их при помощи арбитража трафика, то есть оплата за действие. То есть обычная реклама – это шансово, кликнет, не кликнет, позвонит, не позвонит, а здесь непосредственно за заказ. Чималу роль в підборі учасників для другого дихання відіграв обласний центр зайнятості. Близько 80% учасників залучені до проєкту саме завдяки цій установі. Взагалі ми стартували, приймали участь в старті цього проєкту ще в першому його ізначальному варіанті. Ми проработали, побачили, що він на сьогодні дуже інтересен і перспективний. Тому ми для себе прийняли рішення і включились вже в повну силу в реалізацію вже другого шагу. І сьогодні ми є основними партнерами вже в бізнес-інкубаторі номер 2. А що думають потенційні інвестори про бізнес-проекти підприємців-початківців? Поки що я тут успів познайомитися тільки з кількома учасниками. І от немножко, якщо ребята доработають, то я бачу проєкти достатньо цікаві. Може бути, навіть і предложу свою допомогу у реалізації цих проєктів. Наразі презентували 12 бізнес-проєктів, решта в стадії доопрацювання, а остаточний захист планують на 20 квітня цього року. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.